Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. А говоримо ми сьогодні про те, як не опинитись на гачку у шахраїв. А з року в рік зростає рівень безготівкових платежів, і є і інша тенденція, адже зростає ще й кількість операцій, які здійснюють шахраї. Тому, якщо вас цікавить питання, що робити, якщо з вашої картки зникли гроші, а головне, як їх повернути, про це ми говоримо сьогодні. Я хочу познайомити вас з гостями нашої студії. В нашій студії сьогодні Олег Куций, головний спеціаліст із захисту електронних платежів та послуг Управління безпеки Південно-Західного регіонального управління Приватбанку. Мої вітання. Добрий вечір. Та Юрій Калинюк, оперуповноважений управління карного розшуку головного управління Національної поліції у Хмельницькій області, майор поліції. Добрий вечір. Мої вітання, дякую, що ви сьогодні з нами. А на початок я пропоную подивитись у сюжеті про найбільш поширені схеми шахрайські. Отож, давайте подивимося. Згідно з офіційною статистики, на Хмельниччині щодня фіксують мінімум одне шахрайство, пов'язане з виграшем автомобіля. Суми, які люди самі віддають шахраям, коливаються від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Лише уявіть, ми самі добровільно віддаємо ці гроші, опиняючись у боргах і скруті. У нас был наглядный пример. К нам в салон пришли две молодых особы, которые, видно, уже повелись, так сказать, на этот СМС-развод. Да? И они отправили даже деньги в размере 15, по-моему, тысяч и требовали от нас. И у нас был скандал здесь на месте. Отдайте мой автомобиль. Мы получили СМС, мы отправили деньги. Где наш автомобиль? Мы корректно пытались им объяснить, что дилер не участвовал. Мы вообще никаким образом не причастны к этому СМС-сообщению. И, конечно, был нехороший осадок. Щосекунду у світі здійснюється приблизно 10 тисяч операцій за допомогою банківських карток. Саме тому в багатьох країнах світу шахрайство з картками є страхом номер один. Занепокоєння з приводу того, що з картки можуть вкрасти гроші, є сильнішим за комп'ютерний вірус і навіть здоров'я та особисту безпеку. Найбільш популярний та найвідоміший спосіб шахрайства з картками – це вішинг. 76% шахрайства з картками повідомили особисту інформацію шахраям по телефону. Щоб змусити жертву повідомити особисті дані та інформацію про платіжну картку, шахраї представляються по телефону співробітником Національного банку, поліції, Служби безпеки, Пенсійного фонду, благодійної організації. Потенційній жертві пояснюється телефонний дзвінок тим, що перевіряють систему безпеки, повідомляють про додаткові пенсійні нарахування чи блокування картки. Цікаво, що жертвами інтернет-шахрайств, на відміну від інших схем, в однаковій кількості стають як чоловіки, так і жінки. Тут немає вікових обмежень, бо дурять як пенсіонерів, так і молодих, досвідчених користувачів всесвітньої мережі. А покупка через інтернет нині б'є усі рекорди серед інших шахрайств. Лідером серед шахрайств, на жаль, у нас все-таки залишаються шахрайства, пов'язані з купівлею-продажем в інтернеті. Наразі це 108 злочинів таких зареєстрованих сьогодні у нас. І тут такий є фактор, що люди зазвичай, коли дають оголошення про продаж товару в інтернеті, вони позначають номер картки своєї і позначають той номер телефону, який прив'язаний до цієї картки, тобто є банківським фінансовим номером. І це одразу полегшує справу шахраям. Отож, таку ситуацію маємо на сьогодні. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас виникли питання, то телефонуйте за номерами, які побачите на екранах. Якщо ж ви нас дивитесь у соцмережах, то під трансляцією лишайте свої питання, і ми озвучимо їх у цій студії. А я звертаюся з першим питанням до наших гостей. Скажіть, чи топ шахрайств, які тільки що ми показали, збігається з вашими? Чи є статистика в поліції, також в банку? Які шахрайства зараз все ж таки на перших місцях? Мені починати. Ну, давайте. За моїм досвідом, дійсно, то, що я побачив цей сюжет, найпоширеніший вид шахрайства, який я фіксую, це обман громадян при покупці товарів через інтернет-сайти.
Легальні площадки – це такі, як сайти об'яв OLX, Allegro, Клубнічка, які там ще в нас є. І коли людина домовляється за товар, направляє гроші перед оплатою, об'ява зникає, продавець зникає, і людина таким чином позбавляється своїх коштів. Це найпоширеніший, найпростіший спосіб шахрайства, який на сьогоднішній момент діє. А пане Олег, скажіть, а в таких випадках були такі випадки, коли все ж таки людині повертались кошти? Так, звичайно. Все залежить від пильності покупця, який перечисляє свої гроші. Якщо він щось запідозрив вчасно, що його намагаються обманути, що зволікають з поставкою товару, якийсь він підозрює продавця недобросовісні відносини до себе, він дзвонить, такі, скажімо, такі пильні покупці дзвонять зразу, звертаються до банку, на 3700 дзвонять на нашу лінію. Оператор блокує як картку клієнта, так і картку шахрая. Тоді є можливість повернути гроші жертві, скажімо, пострадавшому. Дякую. А що ви скажете нам, пане Юрій, яка статистика у вас? Якщо говорити про загальну кількість зареєстрованих, то протягом 2017 року на території Хмельницької області було зареєстровано 920 фактів шахрайств. Всього. Серед яких по 208 шахрайствам злочинців встановлено та вручено повідомлення про підозру. Якщо говорити про найбільш поширені шахрайства, то ними були і залишаються так звані телефонні шахрайства, коли шахраї телефонують потерпілим, представляються працівниками банку, випитують реквізити, знімають кошти з рахунків, переводять на інші рахунки. Коли представляються працівниками поліції, також виманюють кошти в потерпілих під приводом, що близька людина потрапила в якусь пригоду чи скоїла якийсь злочин. Також має місце поширений вид шахрайства – виграш автомобіля. Якщо говорити про шахрайства телефонні, то їх зареєстровано 456, з яких розкрито всього 52. Тобто ми можемо говорити сміливо про те, що, в принципі, шахрайство – це такий злочин, який тяжко довести і тяжко розкрити. Так. Правильно? Про те, яка ситуація в Ощадбанку, нам також прокоментували. Це далі у сюжеті. Давайте подивимося. За останній час збільшилася кількість звернень в відділення банку про те, що приходять різні смски, приходять повідомлення, телефонують нашим клієнтам з метою отримання інформації, яка, в принципі, сьогодні складає конфіденційну частину, ту складову, і бажано її сьогодні не розголошувати. Тобто на сьогоднішній день кількість все ж таки зростає? Так, кількість таких звернень зростає. Це може бути і пенсіонер, це може бути і молода людина, на які приходять смс. Багато приходить інформації навіть сьогодні від тих людей, які не є держателями наших карток, а їм приходять смс. Тому географія і люди можуть бути абсолютно різні. Що робити, коли гроші вже зникли з карткового рахунку клієнта? Куди йому бігти? Як себе поводити? Ну, по-перше, після того, як вже пройшла ця шахрайська дія, потрібно звернутися до правоохоронних органів і звернутися в відділення банку для того, щоб заблокувати, зателефонувати в кол-центр, для того, щоб заблокувати цю картку, і правоохоронні органи, щоб почали розслідування в даному випадку. В нас є на рівні центрального офісу підписаний договір про співпрацю між Ощадним банком та департаментом кіберполіції. Ми обмінюємося інформацією, ця оперативна інформація приходить до кіберполіції, які її узагальнюють і роблять інші оперативні заходи. Отож, і вам, шановні гості, адресую також питання, що потрібно робити, а головне, в який термін потрібно зробити ці дії для того, щоб мати можливість або не втратити кошти, або їх повернути. Після вчинення шахрайства необхідно по максимуму, як можна швидше, повідомляти в поліцію. Можна написати заяву, можна зателефонувати на номер 102 в
поліцію, повідомити про подію, яка сталася, для того, щоб відомості вносилися до єдиного реєстру досудового розслідування і розпочалось кримінальне провадження. Пане Олег? Я би перше, що зробив, це повідомив банк, що в мене... Тобто спочатку треба все ж таки повідомити банк? Що... Смотри, який спосіб, якщо так. По... Якщо треба, якщо є, скажімо так, шанс заблокувати гроші в злочинця, то треба негайно повідомляти банк відразу, будь-яким способом. Найпростіше, звичайно, позвонити на безкоштовний номер телефону. Це я говорю за Приватбанк, на безкоштовному номер 3700. Свого фінансового телефону, який прив'язаний до банківської карти, повідомити оператора про випадок, заявити про бажання повернути кошти і вимагати заблокувати картку шахрая. І в такому разі є можливість повернути ті кошти. Тоді, звичайно, вже йти далі, писати заяву, письмову заяву про вчинення про кримінальне правопорушення правоохоронні органи за місцем проживання. Якщо немає за місцем проживання, якщо десь знаходиться поза межами проживання чоловік чи клієнт, найближчий відділ поліції писати заяву про кримінальне правопорушення. І тоді вже є шанс дійсно вернути кошти і покарати злочинця. Тобто, якщо людина свідомо перерахувала кошти і розуміє, що щось не те, треба їх повернути, вона має негайно телефонувати у Приватбанк. Так, якщо... Тобто, у банк, користувачем, клієнтом якого вона є. Так. А якщо людина не підозрювала і виявила, що в неї зникли кошти, вона може це виявити одразу, бо прийде смс, а якщо не прийде там через декілька днів, що робити у цьому випадку і куди перше треба звертатись? І головне там писати заяви чи просто телефонувати на гарячу лінію. Як це має відбуватися? Алгоритм той самий. Повідомляти правоохоронні органи. Звертати заявою до працівників банку, до поліції. До поліції. Проводили розслідування. Да, да, да. Тобто терміну як такого немає. Просто як тільки, не так я хотіла запитати, чи термін, коли повідомляється банк, впливає на щось чи ні? Так. Якщо людина вчасно повідомляє про якісь шахрайські дії відносно неї, звичайно, я ще раз хочу підкреслити, що є шанс повернути гроші, а з другої сторони є терміни, встановлені умовами та правилами надання банківських послуг, які певним чином можуть зняти відповідальність з клієнта банку. Так оце вчасно, воно скільки? Година, дві, три, 24, два дні? На протязі 10 хвилин. Це він повинен, якщо в нього, він помітив, що в нього сталося з ним прикра пригода, то він повинен на протязі 10 хвилин повідомити. Якщо це пізніше 10 хвилин, то це просто зменшує шанси? Зменшує шанси. Чи це вже стає неможливо? Зменшує шанси, скажімо так. Яким чином відбуваються події далі, ми зараз послухаємо у коментарі юриста. Прошу. Відбулося шахрайські дії відносно клієнта, власника коштів. Списані грошові кошти. Перше, що він звертається до банку і, як правило, правоохоронні органи. Правоохоронні органи вносять відомості про кримінальне провадження до єдиного реєстру судових розслідувань і починають слідство. Отримують від банку інформацію, здійснюють пошук людей, можливо, там перевіряють телефонні дзвінки і тому подібні речі. Все це займає досить тривалий час, бо вноситься інформація про кримінальне провадження по факту, тобто ще невідомо особи шахрая. Якщо особа шахрая дуже рідко встановлюється, на моїй практиці це було буквально кілька разів. Якщо встановлюється особа шахрая, вже тоді можна говорити про позов від клієнта до шахрая в рамках кримінального провадження, або від банку до шахрая, якщо банк повернув ці кошти сам за свій рахунок, тоді банки потерпіли. Якщо навіть були кредитні, то банк буде вимагати ці відсотки з людини, потерпілої особи. В даному випадку, якщо є встановлений шахрай, то потім це буде шкода, яка заподіяна шахраєм, безпосередньо цьому потерпілому. Деколи банки, на практиці таке було, банки не
чекають там, коли встановиться, хто особа шахрай, тому подібне, а звертаються до суду з позовом до клієнта про стягнення і заборгованість, яка була неправомірно, фактично створена, знято неправомірно були кредитні кошти, і відсотків нарахованих, і там пені, штрафів, і тому подібних речей, комісій. То в даному випадку потрібно ці всі обставини доводити те, що особа не знімала ці кошти. Фактично, ну, виправдовуватися, підтверджувати те, що наявне кримінальне провадження, але знову ж таки в кожному конкретному випадку подавати докази ті чи інші. І це досить важко, дуже важко. Нагадую для наших телеглядачів, що ми працюємо у прямому ефірі, тому задавайте ваші питання за номерами, які бачите на ваших екранах, або коментуйте у Фейсбуці під нашою трансляцією. Ці питання будуть озвучені у нашій студії. А ми продовжуємо. Отож, після цього коментаря юриста дуже хотілося б задати питання пану Юрію. Скажіть, будь ласка, слідчі дії, які проходять після того, як вже людина, яка втратила гроші, написала заяву. Як далі відбувається оце розслідування і скільки часу воно займає? Як збираються докази? Адже для того, щоб ну, про щось говорити і кошти вертати, то спочатку, напевно, треба визначити, хто винен, так? І що, ну, убезпечити себе, довести, що ти не маєш до цього ніякого стосунку. Для встановлення місця знаходження шахрая необхідно проводити цілу комплексу оперативно-розшукових заходів, на виконання яких приділяється дуже багато часу. Це отримання дозволів від банків, від операторів мобільного зв'язку, відслідковування особи, яка користувалась тою чи іншою карткою банківською чи абонентським номером. На це досить багато часу виділяється. Досить багато часу – це скільки? Це розслідування може бути роками. Рокам. Особливо, коли гроші перераховуються з картки на картку. А які ще схеми бувають, зачастую використовуються? З картки на картку, а ще як може бути? З картки на картку, з картки на абонентський номер мобільного телефону, з номеру, знову ж таки, на картку. І в кінці десь гроші знімають. Тобто, зазвичай, шахраї плутають оці шляхи, так? Я зрозумію. Так, так. Угу. А отже, тоді, пане Олег, питання до вас. Одна справа, коли гроші зникли з зарплатної картки, да? І інша, коли це був якийсь кредитний ліміт. І окрім того, що гроші зникли в людини, вони зникли ще й у банку, і людина тепер в будь-якому випадку повинна сплачувати відсотки, так, і вертати саме тіло кредиту. Так. Чи існують механізми, які б дозволили якимось чином уникнути? Чи можливо написати якісь заяви? Як взагалі виходити з цієї ситуації? Якщо вірити пану Юрію, то слідство може тривати роками. Так. І людина тоді мусить роками просто сплачувати ці відсотки. Є якісь механізми? Ну, дивіться, позиція банка наступна. Треба пам'ятати клієнту завжди, що коли він бере кредитну картку, він несе за неї відповідальність, за її збереження, за збереження грошей тих, які йому дає банк користування. І він фактично бере гроші в борг у банку. Це не гроші банка, це гроші клієнта вже виходить, якщо він взяв картку, кредитну картку. Якщо шахрай, у нього краде гроші з цієї картки, то він краде гроші, ще раз повторюсь, в клієнта, а не в банка. Ось. За користування грошима, згідно кредитної угоди, нараховуються відсотки. І банк має таку позицію, що якщо вкрали в тебе гроші, то нема підстав скасовувати кредитну угоду. Тому моя порада тим потерпівшим, кого дійсно була така халепа, що були вкрадені гроші з кредитної картки, погасити борг по картці і звертати вже, скажімо, звертати відшкодування шкоди на шахрая, який повинен бути встановлений. Його вина шахрая повинна бути встановлена судом. Тоді, якщо суд, значить, доведе провину шахрая, тоді на нього буде перекладені всі боргові зобов'язання, вся величина шкоди, яка нанесена клієнту. Тобто це і тіло
того кредиту, що було вкрадено, і ті відсотки, які прийшлось платити клієнту для погашення цього кредитного договору. Пане Юрію, як часто встановлюються все ж таки особи шахраїв? От нам юрист тільки що в коментарі сказав, що це одиничні випадки насправді. Я хочу повторитись, серед 923 факти зареєстрованих шахрайств встановлено 208 осіб. 200 шахрайств розкрито. 30% це приблизно. Трошки менше, так, 23% становить. Тобто, в принципі, дуже великий ризик того, що людина, втративши ці кошти, буде все ж таки сплачувати і надалі ці відсотки. Тобто, механізму наразі ніякого немає. І навіть якщо людина доведе, що вона не має ніякого відношення до того, що ці кошти зникли, все одно вона мусить повернути ці гроші. Обов'язково. Людина, ще раз знову повторюсь, несе відповідальність за збереження коштів, які їй доручив і надав борг. А як же принцип тоді нульової відповідальності? Якщо людина не повідомляла даних, не перераховувала гроші, це була шахрайська дія, яка без її участі взагалі гроші зникли з картки, тоді як? Вона може надати докази, до прикладу. Щоб гроші зникли з картки без участі людини, це такого не може бути. Десь людина допустила халатність, допустила виток якоїсь інформації конфіденційної про свою картку, допустила, можливо, вольно, невольно не забезпечила збереження картки. Картка, можливо, десь знаходилась без неї. Шахрай мав доступ якийсь навіть до картки, подивився номер картки, CVV-код, срок дії. І це достатньо, щоб людина могла дізнати, що там в той же... Він каже, я нікому нічого не передавав. Добре, але не забезпечив збереження картки. Я вас зрозуміла. Які докази потрібні, ми можемо дізнатись з коментаря юриста. Давайте послухаємо. В кожному конкретному випадку будуть різні докази. І банк, і клієнт, і в дуже багатьох випадків і правоохоронні органи поліції займаються питанням щодо з'ясування цих обставин. Тобто однозначно сказати, які докази, нема універсального, по-різному. Зараз одна з найпоширеніших схем шахрайства, яка набула популярності, це заволодіння шахраями фінансовим телефоном, так званим. Тобто, коли людина, наприклад, банальна ситуація, хоче продати якісь речі, які їй не потрібні, наприклад, які були використані, публікує це на сайті оголошень і вказує свій контактний номер телефону. Все логічно. Шахраї телефонують за цим номером, і, як правило, що може насторожити, телефонують кілька раз, і по невеликий час розмови, і кажуть, вас не чути, перезвонюють, можуть з різних номерів телефонувати. Шахраї таким чином, кілька разів прозвонивши, звертаються до оператора мобільного зв'язку і кажуть, що що втрачений мобільний телефон, сім-картку, просять відновити сім-картку. При цьому в людини, в дійсного клієнта, телефон просто пропадає зв'язок. Він не може нікому ні до кого позвонити, просто та картка, сім-картка, яка є в телефоні, вона стає неактивна. Досить важко в цьому випадку довести, що людина не поповняла, бо відбулося поповнення її ж мобільного телефону. Тобто один з випадків шахрайства. Дійсно є, коли заволодівають тим самим фінансовим телефоном і в банкоматі знімають кошти. Дуже важко довести. Єдине, можна спробувати як варіант доведення цих обставин. Можна, як правило, територіально потерпілий власник коштів і шахрай, вони в різних містах, то в різних областях. Як варіант, пробувати довести ці обставини, що, по-перше, де була відновлена сім-карта, де в цей час був потерпіла особа. Нагадую всім, ми працюємо у прямому ефірі, телефонуйте, задавайте ваші питання. Пане Олег, як ви прокоментуєте цей сюжет? Так, дійсно, це дуже поширена схема, шахрайська схема перевипуску сім-картки фінансового телефону. Шахраї ініціюють випуск дубліката сім-картки телефона, фінансового телефона жертви.
Проте слід пам'ятати, що фінансовий телефон – це є в банку, в клієнта банку, є його один із фінансових інструментів. За допомогою фінансового телефону він ідентифікується при вході в Приват-24, наприклад, в Приваті. Це є логін входу в сервіс Приват-24. По цьому телефону з ним зв'язуються оператори зв'язку. Тобто це номер телефону, це є ідентифікатор клієнта. Тобто по ньому визначають клієнта. Тому це, до речі, і прописано в, я ще раз повторююсь, в угоді про правила умови та правила надання банківських послуг. Клієнт зобов'язаний забезпечити збереження свого фінансового телефону. Знаєте, тут така ситуація складається. У мене тепер питання. Якщо я маю телефон, я користуюсь карткою, то виходить, я не можу там ні подавати ніякі оголошення, ніяк ці дані розголошувати. Я не договорив. Мені треба мати там два номери телефону. Ні, я не договорив. Ну, прошу. Ви, до речі, підсказали правильне рішення, що якщо ви хочете спілкуватися про якісь торгівельні операції з незнайомими людьми, да, дійсно краще спілкуватися з стороннього номеру телефону, мати якийсь другий телефон, а не балакати з людьми з свого фінансового телефону. Проте фінансовий телефон захистити дуже легко. Достатньо прийти до мобільного оператора і зареєструвати, підв'язати до свого фінансового номера паспорт, зробити його контрактним. Будь-який мобільний оператор вживає достатньо заходів, щоб захистити ваш номер телефону, щоб прив'язати його до вас конкретно, щоб при випуску сім-карти можна було вас проідентифікувати, що ви Петро Іванович, а не Василь Петрович. Я зрозуміла. В нас є питання від глядачів з соціальних мереж. Тут людина задає таке питання, що наскільки я знаю, що гроші застраховані, чому не можна повернути кошти, а потім розшукувати шахрая? Адже до відсотків банку входять страхові відсотки. Таке питання. Некомпетентне в цьому питанні. Тобто, в принципі, ви не знаєте, чи гроші в банку застраховані, які взагалі які ризики не входять. Якщо людина вважає, що це так, треба звертатися до менеджера банку, найближчого відділення, і казати, що так, в мене, мої застраховані якісь там гроші, прошу там вжити заходів щодо їх відшкодування. Питань нема. На моїй практиці я не знаю такого. Добре, я вас зрозуміла. Ще говорять, що останнім часом розголошувати не потрібно не лише CV-код, так, позаду картки, а навіть цифри, номер, який є на передній панелі. Чи це справді так? Не так. Коли ми щось продаємо в інтернет-магазинах, на тих самих площадках безкоштовних об'яв, як можна здійснити продаж свого якогось товару, не повідомляючи свій номер карточки. Проте тут є одне але. Я би радив не повідомляти номер карточки свій, там, на яким є там якісь гроші, там є якісь певні суми, там зарплатну, там кредитну, а є можливість відкрити або пластик інший, або відкрити інтернет-карту, так звану інтернет-карту в той самій системі сервісі Приват-24, і вже тоді називати покупцю товара іменно номер цієї картки, 16 цифр. Хоча для такої безпечної продажу можна називати номер своєї картки. Лише не називати те, що ми вже казали, CVV-код, срок її дії. Достатньо, 16 цифр – це ще не несе загрози. Хоча на всякий випадок краще їх не казати. Тобто треба убезпечити себе декілька разів. Телефоном, карткою. Так. Їх мати декілька. Так. Я вас зрозуміла. І краще не мати кредитного балансу.
Ні, тобто чому? Краще більше в нас не, ніж можливості краще все-таки повернути кошти. Краще самому перейматися своєю безпекою. Найкращий працівник безпеки – це ви самі. Але все ж таки, мені цікаво, банк також ж має бути ну, як зацікавлений в тому, щоб якомога менше шахрайських дій було, так? Так, так. Які дії ви проводите для того, от, до прикладу, ви, так? Щоб максимально убезпечити користувача? Що стосується Приватбанку, то в Приватбанку дуже потужна система захисту електронних платежів. Я думаю, що кожен користувач Приватбанку з цим стикнувся. Якщо він намагався провести будь-які там ризикові платежі, бувало, що його карточка блокувалася зненацька чомусь. Люди бувають, починають там претензії пред'являти. Чому я питався там перевести там 150 тисяч, в мене чомусь заблокувалась карточка. Там є такі випадки. Це я говорю, що є, наприклад, автоматизована система оцінки ризиків, перерахунків електронних платежів. Це перший такий найпростіший рівень. Програмний комплекс здійснює аналіз якогось там платежу. І якщо він вбачає, що цей платіж ризиковий, може нести якісь ризики для клієнта, він їх автоматично блокує. І про це відразу повідомляється смс-кою, дзвінком клієнт, що ви здійснили цей платіж. Це ви зробили цей платіж. Якщо підтверджує клієнт, тоді операція платіжна здійснюється. Це такий найпростіший, найпростий рівень. Тобто все ж таки якісь ризики є закладені, на етапі яких банк не пропустить? Так, оцінка ризиків. Це програмний комплекс. Є потужна моніторингна служба в Приватбанку, де фахівці сидять і також відслідковують всі можливі шахрайські операції, ризикові операції. Це крім того, що автоматика працює. Ось. Сама служба, скажімо, вже, я вже не буду казати, який це етап ланцюга, але я працюю в такому ланцюгу, як служба безпеки Приватбанку. Це ми вже працюємо безпосередньо по виявленню шахраїв, які, скажімо так, турбують наших клієнтів, наносять їм збитки. Звичайно, Приватбанк вважає, що що безпека наших працівників – це іміджеве питання. І ми боремося за те, щоб наші клієнти всі відчували безпечність користування нашими електронними послугами платіжними. Я вас зрозуміла. Все ж таки про якісь нові шахрайські дії хочу запитати також в пана Юрія. Зараз ви можете сказати про статистику? Чи стали підходи якимись іншими? Чи шахраї адаптуються під вже якісь нові вимоги для того, щоб заплутати ще більше? Ну, так, як я вже говорив, найбільш поширені шахрайства – це телефон. Телефонують від працівників банку, телефонують, представляються працівниками поліції. Я вас переб'ю на хвилиночку, у нас є телефонний дзвінок, давайте почуємо нашого глядача. Добрий вечір. Алло? Алло? Я говорю, але я не чую від цього. Ми вас чуємо. Кажу, ми вас чуємо, задавайте ваше питання. Ви в прямому ефірі. Ага, в мене було питання до пана Кучого. Я от у Приватбанку, от взяв був кредит і вже 4 тисячі. І кожен місяць гашу по 500 гривень із пенсії і кінця краю немає. Кінця краю немає. То скільки сальдо, скільки знято, скільки пішло на цього... проценти і скільки ложиться, погашається кредит. Скільки погашається кредит. Там, як було поперед цього в мене бухгалтерша, десь в мене вона є записана, усе йшло дуже хорошо і чітко. Дуже йшло. Ага, знято 500 гривень, положено 300 рублів на кредит погашено, проценти скільки, все. А що, скільки нулі? Ми зрозуміли ваше питання, мені, дуже дякую. Знято 500 гривень, а нулі я то зняв. Я би хотів би. Я почув. Прошу відповісти так нашого глядача. Ну, що я можу сказати? Я так зрозумів, що в клієнта великий борг по кредитному по кредитній картці, і внесені його суми просто не перекривають ті відсотки, які нараховуються щомісяця. Ну, він там конкретно сказав, ніби 4 тисячі борг, а він платить по 500 гривень, і кінця краю немає. Можливо,
треба подивитися на його ситуацію, щоб він звернувся, думаю, до менеджерів, і вони йому підскажуть. Треба порекомендувати все ж таки нашому глядачу звернутися у відділення банку, там можна взяти роздруківку. Підскажуть, який йому краще вибрати графік погашення боргу. І... Я вас зрозуміла. Про що повинні ще також пам'ятати користувачі банківських послуг в наступному сюжеті? Давайте переглянемо. Єдине, на що звернути увагу потрібно, це клієнтам, знову ж таки, простим громадянам, це на те, що завжди в договорах написано, що правила користування карткою вказані, як правило, на сайті того чи іншого банку. Якщо його досить на сайті важко знайти, це раз. Вони там є, питань немає, вони там є, але вони, якщо їх роздрукувати, як правило, вони десь близько 200-250 сторінок формату А4, ці правила містять. Так, якщо договір може бути на один аркуш, це, як правило, договір-заявка, анкета-заявка, анкета-договір і тому подібні речі. Тому коротенькі, там просто елементарні. А правила користування, в яких визначено, що яка відповідальність клієнта, що має робити клієнт, як має робити, як він має повідомляти. Адже всі ці умови, обставини прописані, як правило, в правилах. І клієнт, підписуючи там договір-заявку, він автоматично, там вже галочка проставлена, бо він проставляє і ставить свій підпис, що він ознайомлений з цим правилом. Може бути в правилах прописаний чіткий алгоритм, досить складний для людини, щоб потім це було підставою відмовити банку, в тому числі у поверненні коштів. Що недотримання тих чи інших там положень, правил, ви ж з ним ознайомлені, я не ознайомлений, я не читала, чекайте, ви тут вона підписала. І то чи читала людина, то чи не читала, це вже важко довести. Людина підписалася, що вона прочитала. Цей принцип, такий підхід до клієнта, фактично, на мою думку, сприяє тому, що банки всіляко намагаються уникнути відповідальності от в таких випадках. Нагадую всім, ми працюємо з вами у прямому ефірі, тому телефонуйте, якщо у вас є питання, або дописуйте у мережі Facebook. Пане Олег, як ви прокоментуєте дані? Ну, що можу прокоментувати? Ну, дійсно, правила великі, їх треба клієнту читати перед тим, як він буде здійснювати якісь фінансові операції за допомогою своєї карточки. Клієнта при тому, як йому видають якусь карточку, чи він просить, приходить в банк вперше і починає просити якусь, щоб йому надали банківський продукт, його попереджають, що всі, це Приватбанк, я маю на увазі, всі умови і правила, він може з ними ознайомитися на сайті Приватбанку. Це ж таки на сайті. Звичайно, на сайті. Тому що самі умови і правила – це дуже об'ємний документ. Це декілька десятків, можливо, до сотні сторінок тексту. Звичайно, ніхто не буде надавати кожному клієнту об'ємну таку брошурку. Тому попереджається клієнта, що неодноразово, що, будь ласка, ознайомтесь з вашими правами, з вашими обов'язками, з умовами надання вам послуг і користуйтесь. За це клієнт обов'язково підписується в заявці договорі, коли отримує якийсь банківський продукт. Підставить підпис під договіром. Ну, а з тою точкою зору, що недотримання цих правил все ж таки знімає відповідальність? Чому? Я не згодний. Людина повинна знати, що вона робить. Це гроші, це наші фінанси, легше всього сказати, що я не знав. Скажіть, яка внутрішня статистика банку? Який відсоток коштів було повернуто в зв'язку з шахрайськими діями? Зараз я десь тут готувався, я робив вибірку. Закидав тут. Приблизно так. В минулому році, скажімо так, в середньому в банк приходить в безпеку, в службу безпеки до нас, нашого хмельницької філії, приблизно в день по 3-4 клієнта, які якимось чином стали потерпівшими від шахрайських дій. Ще я знаю від наших колег десь приблизно по одному випадку додатково щодня про шахрайські якісь дії. Ось, тобто, отака щодня десь до 6 випадків
шахрайство знайомі. А відсотково ви можете сказати, якій частині з цих людей все ж таки повернули кошти? Відсоткової частині. Ну, ні, якими даними повертаємося володіти, до сказаного попередньо, що якщо, якщо людина вспіла повідомити банк. Так, але ну, скільки людей все ж таки встигли, скільки отримали? От мені цікаво просто з тих людей, які звертаються, яка частка тих, хто все ж таки отримав гроші. Ми сьогодні маємо розказати людям про те, все ж таки, як повернути ці гроші. Дивіться, знайшову статистику, яку я. В 16-му році ми повернули клієнтам 57 тисяч гривень. Безпосередньо Хмельницька філія своїми проведеними заходами. Вже за 9 місяців 2017 року 81 тисяча з половиною. Тобто майже в півтора рази більше, ніж за весь рік, минулий рік. Повернули ми клієнтам гроші. Найбільший, найрезонансніший випадок, от, можна вважати, це повернення грошей клієнту пані Ніні Володимирівні Тимцяс. Це був випадок в березні поточного року, 48 тисяч її повернули. Коли до неї позвонили шахраї, сказали, що її не пам'ятаю, син потрапив в ДТП. Ні, не пам'ятаєш таку, так? ДТП, і треба було там рішати питання з правоохоронними органами. Я зрозуміла. З неї виманили 2000 доларів, ми повернулися. У нас є на дзвінку глядач, давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло? Алло? Чуєте мене? Так, чуємо вас. Скажіть, будь ласка, якщо є добрий, дуже погано вас чути. Повторіть, будь ласка, коротко питання. Я брав кредит в банку, давав номер телефону. Так. Тепер мені дзвонять та цей номер телефону, коли гарантії в банку, якісь кредити, там карточку, щоб я взяв ще щось. Я дякую за питання. Я так зрозуміла, що людина взяла кредит, лишила свій номер, і тепер їй телефонують і пропонують ще взяти кредит. Наскільки я зрозуміла, якщо є можливість, лишіть у соцмережі ваше питання, щоб ми його могли максимально відтворити. Так, трошки не до кінця зрозуміло питання. Зрозуміло. Тоді давайте все ж таки ще послухаємо коментар психолога, яка точно знає, що потрібно робити, аби не стати жертвою. В будь-якому випадку, якщо ви турбуєтеся про себе, про свої кошти, ви маєте чітко там знати правила обслуговування у своєму банку. І якщо ці правила вони не співпадають з тим, що вам говорять, однозначно це вже буде признак шахрайства. Тобто тут також якби хвилювання за себе і така ж сама метода, як будуть телефонувати за вашого близького. Тобто питання уточнюючі і відразу, якщо там, допустимо, банківська карта, можна відразу телефонувати на гарячу лінію, яка, як правило, є там вказана, і вже співставляти дані. Тобто завжди основний інструмент – це не робити поспішні дії, давати собі час подумати, тому що тут робиться акцент на поспіх, на хвилювання і на те, що у вас не буде можливості це все обдумати логічно. Тут акцент на емоції. Емоції завжди дуже швидко включаються. А ми зараз можемо послухати наступного нашого глядача. Він вже на зв'язку. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Говоріть, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Колись раніше, коли получали карточки банківські, код був в конверті. І відразу ніхто не міг знати його нічого. А зараз висилається смс-кою. Чи це правильно так висилати смс-кою, чи неправильно? Скажіть, будь ласка. Дякую, ми почули ваше питання. Отож, пане Олег. Я так зрозумів, йде питання про пін-код. Так, так, так. Зараз висилають його, Приватбанк висилає смс повідомленням. Чи це є правильно і чи це не спричинює можливість якихось шахрайських дій? Ну, наскільки я знаю, що пін-код надсилається в присутності клієнта, в присутності, коли він тримає свій фінансовий телефон. Так, бо він його має повідомити ж так само. От, він сидить, працює, спілкується з менеджером, той його питає, який ваш телефон, і той йому каже, от мій телефон при мені, номер такий-то. Ага, менеджер каже, зараз на ваш телефон прийде пін-код, нікому його не повідомляйте, все. Тобто, навіть менеджер не знає, то не може відкрити той конвертик і почитати, який там в нього пін-код на його карточці. Бачить тільки клієнт, якому прийшов смс з пін-кодом. Все.
Якщо ви хочете все, знали свій пін-код, хочете забезпечити його збереження, знищуйте смс. Удаляйте смс з мобільного телефону, все, вже більше ніхто, навіть менеджер, не буде знати, який у вас. Тобто вся відповідальність, знову ж таки, звичайно, клієнт. Ну, пін-код ніхто не може знати, крім клієнта, навіть менеджер. Угу. Я вас зрозуміла. У мене питання, пане Юрій, до вас і пане Олег, до вас все ж таки. Ми сьогодні хочемо довести людям відповідь на питання, як все ж таки повернути гроші, якщо шахрайськими методами вони зникли. А як, якщо це всі, все, що ми про сьогодні говорили, якось так доєднати і все ж таки відповісти на це питання? Я думаю, що в кожному випадку гроші повинні повертатись, особливо, якщо особу шахрая встановлено. Тут, як тільки людина бачить, що в неї зникли кошти, як вже говорилось, якомога швидше повідомляти працівника банку, писати заяви до поліції. І ми будемо все робити для того, щоб ті кошти були повернуті. Дякую, пан. Я ще хочу зробити таку, так, маленьку, так. Таку маленьку. Ні в коєму разі не намагатись самому повернути ті кошти. Шукати того злочинця, їхати бити йому морду, там, я не знати, що йому робити. Ви самі можете скоїти такий злочин, тоді, і тоді будуть всі шишки падати на вас. Цим мають займатися правоохоронні органи, банк зі своєї сторони займається пошуком також шахраїв. Угу. Ваше діло написати вчасну заяву, повідомити банку. Нагадайте, все ж таки, основні правила, які допоможуть не стати жертвою шахраїв. Що можна робити, що не можна робити і в яких випадках? Мені питання. Ну так, звичайно. У мене цих порад на дві сторінки. Ну, на самі головні. Самі тобто, головні. Ми сьогодні визначили, які ж найбільш поширені шахрайські дії. Так. От візьмемо випадок, коли телефонують або там маєте справу з продажем представляється працівником Приватбанку. Так, ви маєте на увазі, ну, да? Так. Ще там працівником поліції. Пенсійного фонду. Пенсійного дуже фонду, є. Так, так. Бути пильним. Завжди пам'ятати, що коли до вас дзвонить будь-який реальний працівник банку чи не знаю, правоохоронних органів, ні в коєму разі не стоїть його задача знати номер вашої карточки, тим більше знати CVV-код, сроки її дії, випитувати у вас якісь ваші персональні дані. Це не є задача, не можна. Працівник банку ніколи не позвонить з такими питаннями до вас. Я вас на хвилинку переб'ю, у нас є глядач, давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Алло, алло, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий алло. Вечір. Ми вас чуємо. У мене таке питання. Я, так судячи з розмови, зрозумів, що за все повинен відповідати клієнт. Збереження карток, свого номеру мобільного і так далі. А за що відповідає банк? Бо я настільки знаю, і це не виключення, що, можливо, якісь дані були отримані шахраєм через виток даних банку. Дякуємо за ваше питання. Дякую. Пане Олег. Дякую. Банк відповідає за надання якісних послуг, банківських послуг. Ось. В тому числі, звичайно, за збереження ваших коштів і збереження вашої інформації. Якщо є в клієнта достовірна інформація, що виток інформації був спричинений діями працівника банку, ми завжди раді цього клієнта почути у нас. Будь ласка, приходьте до нас в банк, в службу безпеки на Зарічанську, 5 рептеця в Хмельницькому. Ну, і ми будемо добре, тоді, наше, ми будемо... А це... як це довести? Нам тяжко довести, що гроші витратили не ми, а шахрай. А як же ж, ну, скільки випадків було, коли повідомлялись про якийсь там витік даних? Як це часто було, от як ви на це реагуєте? Я реагую як на фантастику. Тобто, в принципі, ви цей випадок... Ні, я не виключаю наявність інопланетян. Точно так же я не виключаю, що може бути гіпотетичний виток інформації з банку. Просто, щоб це сталося, я не знаю, що має відбутися, щоб це відбулося непомітно. Любий витік інформації фіксується. Я думаю, що навіть той клієнт, що дзвонив, телефонував, якщо розуміє, що любе втручання в інформаційні бази, все воно фіксується. Служба безпеки, моніторингові служби контролюють це питання. Ми бачимо, хто до конкретного клієнта в будь-який момент часу звертається за персональну інформацію, коли. І ми можемо задати питання будь-якому працівнику банку, чого ти, рідненький, дивився на інформацію по тому клієнту, доведи, що це було потрібно тобі в той момент.
Тобто це витік інформації по клієнтам контролюється також. Дякую, пане Юрію, як ви прокоментуєте це питання? Ну, я думаю, в принципі, після Олега Дмитровича щось додати дуже важко. То... Добре, а тоді рекомендації, які ви можете дати для того, щоб не стати жертвою? Бути пильними, не бути такими довірливими, ні в якому разі не повідомляти реквізити карток, паролі по телефону, хто б там вам не телефонував. Ці дані має знати тільки власне картки і бути уважним. Дякую. Я хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії були пан Олег Куций, головний спеціаліст із захисту електронних платежів та послуг управління безпеки Південно-Західного регіонального управління Приватбанку, та Юрій Калинюк, оперуповноважений управління карного розшуку головного управління Нацполіції у Хмельницькій області, майор поліції. Дякую сьогодні вам за цю розмову. Дякую усім телеглядачам за увагу, за дзвінки, за вашу реакцію. Не забувайте про те, що ми доступні для вас за телефоном, також у соцмережах. Задавайте ваші питання та самі ініціюйте теми, які будуть для вас цікаві. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. До побачення.